На тому, що комунальні тарифи необхідно знизити, опозиція наполягає давно. Відтак, влада має взяти під контроль не лише ціну на газ. Про це заявив голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. За його словами, в уряді забули про зростання розцінок на воду та електроенергію. У партії вимагають врегулювати ринок комунальних послуг шляхом ухвалення кількох законів, зокрема про скасування ренти і ПДВ на газ, що йде на потреби населення, та списання заборгованості для найбільш незахищених верств населення.